У Рівному будуть нові дитячі майданчики. Минулоріч було обстежено близько 200 міських дворів, звідки надходили заявки на встановлення дитячих майданчиків. До кожної території були розроблені свої напрацювання, за якими вирішується, чи буде встановлено новий майданчик, чи додано просто нові елементи до вже існуючого. Кожна адреса має зовсім іншу конфігурацію. Десь повноцінний дитячий майданчик, десь на декілька дворів, десь, і таких ситуацій було багато, коли потрібно достановити окремі елементи. На майданчики виділено 4 мільйони гривень. Наразі розробляється проектно-кошторисна документація, після чого будуть розпочаті роботи, розповідає представник управління ЖКГ Олександр Колесник. Обстежимо все, вдамо свої пропозиції. Бо є такі варіанти, що люди звертаються, виїжджаємо на прибудинкову територію, а там вже реально стоїть новий дитячий майданчик обладнання. І ставити, доставляти не є доцільним. На засіданні тимчасової комісії бурхливе обговорення спричинило питання дитячого майданчика поблизу гуртожитку «УТОГ». Є ще й майданчики, де в парках і скверах, ще інший спирт. А тут нічого немає, цим діткам нічого немає. Також було поставлене перед комісією питання про недобросовісних забудовників, які того року будували дитячі майданчики. У цьому році і вже в кінці 2017 року ми з тими підприємцями, чи тими підприємцями, які встановлювали майданчики і неякісні, не буду їх називати, ми в цьому році з ними і не заключали ніяких угод. Ми знайшли підприємців, які мають сертифіковані дитячі майданчики, сертифіковане дитяче обладнання, які будуть встановлювати. Також мешканці Рівного мають змогу запропонувати свій двір для того, аби побудувати не тільки дитячий, а й спортивний майданчик. Якщо це не спірна територія, бо тут дуже багато таких моментів, коли спірна територія між дворами, домами, одні хочуть майданчики, інші гаражі і так далі. Тому що там, де можливо, ми і так, я вам скажу відверто, їх ніколи взагалі не робили. Це ми за останні 3 роки стільки зробили, 30 чимось майданчиків. Після перевірки проєктів усіма інстанціями роботи будуть розпочаті, і вже незабаром на нових майданчиках можна буде побачити щасливу дітвору. Катерина Сірук, Андрій Криш, випуск новин.